Для Михайла Гришина регата за маршрутом «Дніпро-Одеса» не перша. Раніше під вітрилами ходив із батьком. Цього року посів перше місце в перегонах. Враження, звичайно, трошки зіпсував шторм під кінець. Наша яхта постраждала більш за всіх, тому трошки неприємно вийшло. Але в цілому, те, що переміг, враження набагато краще. Участь у перегонах брали екіпажі 22 яхт. Регата стартувала 28 червня у Дніпрі. Фінішувати мали в Одесі, завадила погода. Не було у нас точного прогнозу. Раптово налетів шквал, тому багато яхт отримали пошкодження. Довелося закінчити регату достроково, принаймні спортивну частину. Цьогоріч регату поєднали із проєктом «Пісні народжені в АТО». Ввечері в Очакові відбувся концерт. Козацьким шляхом, яким йдуть наші лодки, ми хочемо пронести наші пісні правдиві про волю, про правду, про нашу перемогу, яка відбудеться обов'язково, і ми чекаємо на неї. Артист не дипломати, наставляють на нас автомати. Співак Сергій Бойко розповідає, свого часу саме він посприяв об'єднанню регати «Козацький шлях» та проєкту «Пісні народжені в АТО». Сам також до Очакова прийшов на яхті. Останні події, вони трохи змивають нам картинку таку більш благісну, але я думаю, що ця гостринка, яка сьогодні ми там по зубах отримали, як положено, то вона внесе свої не тільки корективи, відчуття і відношення до підготовки екіпажів, до підбору і так далі. Це дуже відповідальний і такий момент. Поза змаганнями сім яхт рушили до Одеси. Останній етап змагань пройшли шляхом пошани військовим морякам. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина.